2 кілограми гречки, 2 кілограми сала та 9,5 кілограмів риби. Чи можна прожити на таких харчах цілий рік? Урядовці вважають – легко. Так і зазначили в споживчому кошику. Представники влади хизуються. Упродовж 11 років споживчий кошик українця був незмінним і лише тепер його переглянули. Нарешті у 2017 році українкам урядовці щедро дозволили придбати брюки, щоправда одні, і носитимуть їх 4 роки. Та представницям прекрасної статі є ще один привід радіти. Упродовж року жінка може придбати 6 пар капронових колгот. Якщо капрон колготи, то вони взагалі їх багато треба на сезон, як носить постійно. Шість пар вистачить? Ну, мабуть, ні. Якщо жінка така, що носить часто, то не вистачить. І коли раніше жінка відповідно до споживчого кошика могла собі дозволити лише одне пальто на 7 років, то тепер ще й на синтепонову зимову куртку розживеться. Хоча й носити її доведеться 5 років. Два сезони 100%, що вона буде носитися. Ну, але це все залежить по грошам людини, які достатки в людини є. Можна купляти кожен рік, і на рік можна дві купляти, якщо є достатки. Якщо в наших людей середня зарплата, ну, на 2-3 роки можна носити. Та чи не найдивнішим виглядає продовольчий список? Назвати його економно-дієтичним важко, радше жебрацьким. Трохи більше 2 кілограмів рису на рік – це близько 200 грамів на тиждень для однієї людини. Але ж я кажу, що не хватить. Ну, навіть голубця зробити треба пів кілограма рису. На каструльку зробити для 5 чоловік треба пів кілограма рису. Радіти є чому, стверджують урядовці. Трохи додали овочів до раціону та ліків у аптечку. Та заспокоїти нерви українців після ухвали такого споживчого кошика буде важко. Бо таблеток валер'янки передбачено лише 10 штук на рік. І в комунальних витратах доведеться себе обмежити. Зокрема, скоротили витрати на воду. Тож митися українцям доведеться рідше. Та мало лише тісніше затягти паски, варто і згадати, як це – жити в минулому столітті. Бо ж таке сучасне всюди суще благо, як користування інтернетом у споживчому кошику відсутнє. Що вже й говорити про мобільний зв'язок. Для українців така розкіш не передбачена. Хоча навряд чи знайдеться українська родина, яка не має жодних витрат на цю послугу. Однак споживчий кошик – це не просто мінімальний набір товарів і послуг, аби вижити. Саме за вартістю усього начиння споживчого кошика влада визначає мінімалку, якої, як кажуть рівняни, їм би на прожиття не вистачило. Ну, не менше 6 тисяч, звичайно. 5-6 тисяч. Не менше, ніж 3 тисячі. Не менше. І це тільки на комунальні послуги і так, щоб на дорогу поїсти. І то не добре. Ну, якщо просто на побутовому рівні, на продукти, та й прокормити сім'ю, я думаю, ну, 5-6 тисяч хоча б. Коли в тебе сім'я, тобі треба купити і картоплю, і цукор, і м'ясо, і чай, і масло, і молоко, і сир. Ну, це зараз дуже дорого все, розумієте? Якщо зараз запитаєте ціни на базарі, то ви просто злякаєтесь. Для порівняння, у країнах ЄС споживчий кошик змінюють щороку, і критерієм для соціальних стандартів є потреби людини середнього достатку. Натомість в Україні орієнтуються на виживання. Та навіть на ці мізерні прописані у кошику потреби мінімалки українцеві не стане. За підрахунками, мінімальної зарплати вистачить лише на половину усіх товарів та потреб споживчого кошика. А поки високопосадовці з мільйонними статками вирішують, за якими нормами жити нам, звичайним українцям, ми можемо просто випити чашечку чаю чи кави, бо ж лише у цьому році ці продукти внесли до переліку споживчого кошика. Анастасія Бачук, Євген Мирончук для програми «Детальний новинний огляд».